Часом мені здається, що я повний лузер. Нуль без палички. У нас сьогодні один ретвіт. Від твоєї мами. Печаль. Ми тут подумали, може перепостиш про наш блог? Я не шерю чужі пости. В мене 15 тисяч фоловерів. Розумієте, чи на пальцях поясни? Серце зліва, а не справа. Серце, а не в телефон. Я стараюсь. Шкільний вбивця в тренді. Сподіваюся, він живий. Він такий пуф, а потім щез. Наступним може бути кожен, навіть ти. Щоб дізнатись більше, заходь у блог Tragedy Girls. Твій розум, моя харизма і ми зірки. А що думає Tragedy Girls? Боже. Що ж тут скажеш? Не боїтеся, що вбивця знайде вас і покарає за блог? Досить терпіти цього вбивцю! Боюся зараз всюся. Вигляд вбивчий. Боже, Макайла? Дічка! Що за хрінь? Вибач. З образу не виходь! Сховай телефон. Це питання життя і смерті. А ви що, сучки, показилися? Ми ж були заодно. Пам'ятаєш наш перший раз? Що чекає Tragedy Girls далі? До речі. Дівчата, як щось налякає, звертайтеся. Поки я тут, у цій хаті психів не буде. Добре, тату. Дякую, містер Каннінгем.